насіння льону, насіння соняшника лущини, фініки або мед. Це основа цукерок, які я зараз буду робити. В залежності від цілей, які ви переслідуєте, в залежності від ваших смакових переваг, можна додати інші якісь складники, наприклад, волоський горіх, або я буду пізніше додати вишню морожену. Це буде пізніше. Давайте все по порядку. Для початку мені потрібно змолоти в порошок насіння льону і насіння соняшника. Можна це зробити в кавомолці, але кавомолки в мене немає, я буду використовувати старий спосіб – млинок мрію. До меленого льону та соняшникових зернят я добавлю натерту морку на дрібній терці. Далі, ось за допомогою такого дерев'яного товкачка, я подушу ось цю суміш, а морква в цьому випадку виступає як, така, знаєте, суміш для з'єднання. Під час розмішування морква дала сік, сік змішався з меленим льоном, і ось ця суміш стала такою пастоподібної консистенції. Тепер в цю суміш я добавлю фініки, я їх вже порізав, звісно, фініки без кісточки, і трішечки родзинок. Тепер до цієї суміші я добавлю морожену вишню. Я дістав з неї кісточку, порізав, і вишню я додаю для кислинки, щоб трішки нівелювати солод від фініків. Якщо у вас немає морожених вишень, то можна додати просто соку лимона. Далі з цієї суміші я буду робити кульки. Ось у мене вийшли кульки. Частину з них я викачую в кокосовій стружці, а частину в какао. Першим я буду пробувати цукерки в кокосовій стружці з волоським горіхом. Mm.
Не дивлячись на те, що в складі цих цукерок доволі жирні продукти, це і соняшкове насіння, і льон, але я не відчуваю якоїсь важкості, жирності цукерок. І взагалі не варто порівнювати жир рослинний з льону і з соняшкового насіння з тим кондитерським жиром, який використовується в звичайних цукерках. Цукерка взагалі дуже легко їсться, вона така легка, повітряна, мені дуже сподобалося. Ну а тепер цукерка з какао. Єдиний недолік цих цукерок в тому, що залишаються брудні пальці, але цукерка смачна, все в балансі, какао робить свою справу. Ну, супер, мені знову ж таки, ще раз можу сказати, сподобалось. Але я б додав би ще сюди в ці цукерки таку приправу, як кардамон. На жаль, в мене зараз її немає, але вона була б тут саме те. Власне, такий простий рецепт. Можна варіювати, різні комбінації робити з інгредієнтами, що у вас є, та й додавайте. Чого у вас немає, ну, буде і без цього. Смачно і корисно. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.